Я був автором законодавчої ініціативи щодо посилення відповідальності тих водіїв, які сідають за кермо в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Ми бачимо, що на незначний відсоток, майже на 40% ДТП за участі п'яних водіїв знизилось в порівнянні з минулим роком. Але цього виявляється недостатньо для того, щоб загальна тенденція зменшення вбивств і покалічених громадян України на українських дорогах була системною. Ми бачимо проблеми і намагаємось їх вирішити на законодавчому рівні. І я впевнений, що не йдеться про цілеспрямовану роботу, аби порушити права водіїв або зменшити їхній комфорт. Йдеться насамперед про те, аби загальна тенденція, що ми щороку втрачаємо більше на дорогах України вбитими і покаліченими, ніж, наприклад, в зоні проведення антитерористичної операції, має бути нашою загальною проблемою, яку ми маємо вирішувати не тільки в стінах українського парламенту, але й в форматі кожної родини, яка не тільки може бути водієм або пасажиром, але й може бути учасником дорожнього руху в якості пішохода. Тобто йдеться про те, що ми зараз запроваджуємо нові можливості відео, фотофіксації порушень і вводиться більш жорстка градація штрафів щодо значного перевищення швидкісного режиму за водіння автомобілями без права. Якщо, наприклад, раніше людина могла сісти за кермо без прав, не то, що була вдома, а позбавлена або взагалі не мала, то там був абсолютно кумедний штраф на 500 гривень, який взагалі не був перепоною або предосторогою сідати за кермо, не маючи прав. Зараз це все буде абсолютно підвищено в рази, а саме головне, ми будемо робити системну роз'яснювальну роботу для того, щоб всі усвідомлювали, що дотримуватись правил дорожнього руху – це круто, а порушувати – це абсолютно є ганебно.